Проти рішення уряду відранку протестували під Кабміном. Основне гасло – «Маю право працювати». На акцію прийшли підприємці, які виступають проти карантину вихідного дня. Найбільше мітингерів було зі сфери харчування – кухарі, бармени, офіціанти, навіть великих мережевих ресторанів. Кажуть, після запровадження локдауну вихідного дня просто втратять заробіток. Не допоможе навіть робота закладів на винос. Такої кількості персоналу ресторани не потребуватимуть. Не врятує їх можливість працювати в будні. Вихідні – це основний заробіток заведення. Люди ходять по вихідним. Это ну, больше 60% заработка. Если нужно остановить эпидемию, нужно делать локдаун на пару недель и полностью останавливать все, чтобы было пресечение вируса. А так это ничего не решит, и это полумера. Мое требование – это просто, чтобы отстали от ресторанной сферы. У нас супер чистые, супер санитарные нормы. И я смотрю на маршрутки, я смотрю на метро, и ну, мне просто непонятно и обидно, да, что власть по щелчку пальця, а давайте попробуємо закрити. Були на мітингу і представники торговельних центрів. Кажуть, навесні пішли на зустріч бізнесу і знизили, а подекуди скасували орендну плату за площі. Це суттєво допомогло підприємцям. Але тепер ресурсу на таку підтримку більше нема. Ми втратили це, по підрахункам експертів, близько 7-8 мільярдів гривень тільки недоотримано платежі від оренди. Тому що всі торговельні центри працювали без оренди, вони пішли на зустріч орендарям для того, щоб бізнес зміг вижити в цей період. Тобто це була взагалі абсолютна взаємопідтримка, але наступний локдаун просто не дозволить вижити цій сфері. Мітингарі вимагали діалогу від влади, втім до них ніхто не вийшов. А до столичної акції протесту долучилися і тисячі підприємців чи не по всіх обласних центрах країни. Регіональний огляд далі. Ми не вірус, не треба нас убивати. Із такими гаслами зібралися ресторатори у Дніпрі. Під музику люди гамселили столовим начинням по металевих мисках. Кажуть, кав'ярні, бари та ресторани здатні працювати з дотриманням усіх правил карантину. Люди впевнені, два дні простою епідемічної ситуації не покращать. А от зарплатню та персонал доведеться скоротити. Ми дуже хочемо кушати, дуже хочемо заробляти і не сидіти вдома. От це наша єдина просьба. Зарплата зменшиться в два рази, тобто це... дуже мало буду заробляти, якщо введуть все-таки карантин вихідного дня. Учасники акції певнять, значно більшу небезпеку становить громадський транспорт, де в години пік ніхто не контролює кількості пасажирів. У Харкові до рестораторів долучилися іще й представники спортзалів та кінотеатрів. Ми не виживемо. Ми зараз на грані банкрутства просто. Якщо карантин вихідного дня, заробляти ми вже не зможемо. Без бізнесу немає економіки. Учасники акції протесту певні, карантин вихідного дня не розірве ланцюжка захворюваності, адже вірус не розділяє будні та вихідні і не стає агресивнішим після 10-ї вечора. Це просто прийде до економічному колапсу. Ми платимо налоги, ми платимо комуналку, плюс є скільки ще отраслей, які з нами взаємодіють. Тобто це поставщики продуктів, у них же теж ступор. Сьогоднішній мітинг зібрав кілька сотень люду, але вже цієї п'ятниці, напередодні ймовірного карантину вихідного дня, в Асоціації ресторанного бізнесу Харкова анонсують значно масштабнішу акцію протесту. А у Львові ресторатори були ще креативнішими. Біля обладміністрації поставили порожні столики як символ занепаду галузі. Підприємці переконані, обмеження роботи у вихідні остаточно вб'є їхній бізнес. Підтримав пікетувальників і мер міста Андрій Садовий. Перша вимога – не застосовувати карантин вихідного дня. Друга пропозиція – включіть представників підприємців у комісії ТБНС, у ті комісії, які приймають рішення. Не можна закривати заклади, тому що просто ми не зможемо їх вже більше відчинити. Ресурсів вже немає. Юлія Любарчук, Марія Малевська та Юлія Пинчук. Програма «Вікна» СТБ.